Відповідно до статті 80 регламенту Спостережної районної місії Катеринського скликання 5 депутатів повідомили на про те, що не можуть взяти участь у спостереженні. Поважно ще персонально. Вєнчик Олександра Юрійовна, Анжерова Антоніна Іванівна, Баліна Антоніна Борисівна, Соборак, Олега Сергійовна, Соля Наталя Степанівна. Форум для проведення пленарного засідання 22-ї сесії районної міської ради забезпечено. Є пропозиція розпочати пленарне засідання ради. Отже, пленарне засідання 22-ї сесії Фактичної районної міської ради 8-го скликання оголошується відкритим.
повторної Російської Федерації на території України. А також нашу колегу, депутатку Великого скликання, Квартечний район міста Кропивницької ради Наталію Шевченко. Дякую. Шановні колеги, зареєстрували ще два депутати, вже робити секції, і включені 24. Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22 лютого 2024 року номер 3590 ведеться відеозапис нашого пленарного. Нагадую, що відповідно до статті 100 регламенту Квартечної районної міської ради особи, які бажають виступити з питань рівня, повідомляють про затвердження статтям або шлях роботи сесії, голову районної міської ради або організаційний відділ виконкому. Ніхто не повідомив, нема бажаючих. 25 депутатів беруть участь у роботі. Відповідно до статті 116 регламенту на час роботи сесії відтворюється секретаріат у кількості 5 осіб, 4 депутатів, 1 з яких є головою та 1 представника організаційного відділу виконавчого комітету. Пропоную обрати головою секретаріату Стояна Анатолія Григоровича, члена секретаріату Остапенка Олександра Олександровича, Левченка Антоніну Олександрівну, Кришник Наталію Іванівну та голову Олегу Вікторівну завідувачу організаційного відділу. Заперечення самовідводі немає. Хто за те, що затвердити секретаріат в такому складі? Прошу голосувати. Прошу пропустити руки. Хто проти? Дякую. Прошу секретаріат не буде робити. Шановні колеги, до порядку денного пленарного засідання 22-ї сесії районної міської ради пропонується включити такі питання: про депутатські запити, про затвердження звіту про виконання бюджету Квартечного району міста Кропивницький за перший квартал 2025 року, про внесення змін до графіка прийому виборців депутата Квартечного району міста Кропивницької ради 8 скликання, про внесення змін до рішення Квартечної районної міста Кропивницької ради від 29 вересня 2022 року номер 103 про затвердження списку присяжних Кіровського районного суду міста Кіровограда. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Прошу опустити руки. Прошу утриматися. Дякую. Порядок денний прийнятий за основу одноголосно. Шановні колеги, були пропозиції до порядку денного? Дякую. Тоді пропоную порядок денний
питання 22-ї сесії фактичної районної міської Кропивницької ради прийняти в цілому. Прошу голосувати. Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно. Шановні колеги, нагадую, що відповідно до статті 83 регламенту фактичної районної ради для виступів з доповідями до 15 хвилин, для виступів із співдоповідями до 10 хвилин, для виступів з викладом депутатського запиту до 5 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для повторних виступів з мотивів голосування, процедури ведення сесії, довідок, питань, зауважень, пропозицій до 3 хвилин. Тексти доповіді після виступу подаються до секретаріату сесії районної міської ради. Шановні колеги, враховуючи військовий стан України, то на підставі указу президента 18 травня 2022 року номер 341 2022 про продовження строку дії воєнного стану в Україні повідомляє про те, що в разі оголошення повітряної тривоги я буду вимушений оголосити перерву та просити в укриття до моменту відбою повітряної тривоги. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Депутатські запити. До організаційного відділу не надходили депутатські запити. Можливо, зараз з'явилися. Бажання. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання бюджету фактичного району у місті Кропивницький за перший квартал 2025 року. Доповідає Повна Інна Василівна, начальник фінансового відділу. Дозвольте пропозиції. Справа в тому, що на комісії розглядали, і я пропоную без обговорення перейти до голосування. І затвердити. Чи будуть інші пропозиції? Немає? Надійшла пропозиція прийняти проект рішення в цілому? В цілому. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. В цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити. Шановні колеги, хто проти, хто утримався, прошу підтвердити так само. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до графіка прийому виборців з депутатами фактичного району в місті Кропивницькому раді 8-го скликання. Дозвольте пропозиції. Будь ласка. Оскільки питання процесуальне читали на комісіях, пропоную в цілому прийняти, затвердити. Дякую за пропозицію. Я все-таки озвучу. Заявник Олексій Васильович буде здійснювати прийом по вулиці Тараса 65, 4 п'ятниця місяця, з 14 до 15. І Мельниченко Наталія Володимирівна, проспект Університетський 25Д, 4 п'ятниця місяця, з 15 до 18. Ставлю даний проект рішення на голосування. В цілому, прошу голосувати. Прошу голосувати руки. Хто проти? Прошу підтримати. Підтвердити. Шановні депутати, дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного
Про внесення змін до рішення Кропечної районної міської Кропивницької ради від 29 вересня 2022 року номер 43 про затвердження списку присяжних Кіровського районного суду міста Кіровограда. Відправляє голову Віталій Іванович, завідувач відділу кадрового та правового забезпечення. Будь ласка, Боже. Доброго дня. До вашої уваги, якщо дозволите, дякую. До вашої уваги пропонується проект рішення, який підготовлений, враховуючи наказ голови районного суду про вільнення від виконання обов'язків присяжних зазначених рішень, а враховуючи лист Державної судової адміністрації Кіровоградської області про внесення змін для відповідного впорядкування документації в територіальному управлінні. Зазначеним проектом пропонується виключити осіб, які були включені в додатку в рішенні від 29 вересня 2022 року на Грицької, Олени Іванівни, Комітету, Світлана Миколаївна. В принципі, якщо є якісь додаткові питання. Питання стосовно включення не стояло. Якщо буде про включення додаткового присяжних, тоді будемо вже розглядати безпосередньо. А можна кандидатів надавати, наприклад? Справа в тому, що рішення 29 вересня 2022 року термін повноважень присяжних 3 роки. Я думаю, що скоріше за все найближчим часом, думаю, десь можливо буде територіального управління Кіровоградської області державної адміністрації про затвердження нового списку, формування нового списку присяжних та Кіровоградського районного. А ви нас повідомте, що звичайно, я повідомив представський корпус до відома і всі документи будуть надані. Всі пропозиції. Є пропозиція. Надійшла пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Ставлю на голосування. Прошу бути. Хто проти? Хто утримався? Прошу підтвердити. Вам 25 за, рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, переходимо до питання рівня. Є когось, може виникло бажання виступити? Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, хочу подякувати виконавчому апарату нашої ради за високий підготовки сесії. І ми це бачимо наявно, після себе пройшло оперативно і чітко. Це означає, що сьогодні підготовка була проведена дуже ретельно, комісія розглянути всі питання. І в нас з вами немає спискових зауважень, запитань. Все чисто, зрозуміло і коротко. Дуже дякую. Дякую, пане Олександре. І вам дякую, членам депутатського корпусу, за те, що активно берете участь у роботах комісії. Хочу подякувати організаційному відділу, зокрема Олені Вікторівні, на її сьогодні день народження. Шановні депутати, питання, які були винесені на розгляд пленарного засідання 22-ї сесії Кропечної районної економічної ради 8-го скликання розглянути. Дозвольте 22-ю сесію Кропечної районної комісії ради 8-го скликання оголосити закритою.
Thank you.